29 липня, п'ятниця. Євангеліє від Матея. Світ Ісус знову перейшов над Галилейське море, зійшов на гору і сів там. Сила народу прийшла тоді до нього, що мали при собі кривих, каліх, сліпих, німих, чимало інакших. Та й клали їх до його ніг, а він зціляв їх. І дивувались люди, бачивши, що німі говорять, каліки знову одужують, криві ходять і сліпі бачать, і прославляли Бога Ізраїля. І дивувались люди, і прославляли Бога Ізраїля. Дорогі друзі, дуже часто нам потрібно здивуватися якимось чудом, щоб Бога прославити. Навіть якщо це чудо буде дуже маленьке, наприклад, хтось просить Бога, щоб знайти загублену річ. Нехай і не надто коштовно чи важливо, і знайшовши її, прославляє Бога за це, хоч маленьке, але чудо. Значно важче нам прославляти Бога без здивування чимось, тобто просто так Його прославляти. Просто тому, що Бог гідний від нас прослави, тому що Він усе нам дав і далі. Навіть якщо його дари видаються нам дуже звичайними, зовсім не дивовижними, а деколи взагалі антидарами, терпіння, хвороби. Правдива прослава Бога випливає з того, що людина розуміє, ким Бог є, а не з того, що вона досвідчує дивовижні речі, отримані від нього. По-справжньому прославляє Бога той, хто це робить у всякий час, чи то час хвороби та каліцтва, чи час оздоровлення та зцілення. Боже наш, будь прославлений по всі віки. Амінь.